Російська Федерація вдарила по Україні балістикою та дронами. Під прицілом була Одеса. Там, унаслідок прильоту, почалася масштабна пожежа на сортувальному складі пошти. На жаль, є багато постраждалих. Крім того, стало відомо, що окупанти використовують дрони-камікадзе над ядерними реакторами ЗАЕС. Тим часом у самій Росії лютувала бавовна. Там заявили про атаку дронів на Афіпські НПЗ у Краснодарському краї. Про це, а також про паводки у Федерації та ситуацію на фронті – далі у свіжому дайджесті новин за 2 травня. Ви на каналі «Сейчас» у студії традиційно Анна Ткаченко. Одразу прошу вас оформити підписку, поставити вподобайку і будемо переходити до термінових новин. Російська Федерація пізно ввечері 1 травня атакувала Одесу балістичними ракетами. Внаслідок обстрілу пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема складські приміщення пошти. У будинках поруч вибиті вікна. Як повідомив голова ОВА Олег Кіпер, постраждало 14 людей. Одного чоловіка госпіталізовано у стані середнього ступеня важкості у лікарню. Втім, інших допомога надана на місці. Пізніше стало відомо, що під російський ракетний удар потрапили сортувальне депо та відділення нової пошти. В ДСНС Одеської області додали, що від них залучалися 68 рятувальників, серед яких психологи. Також було задіяно 19 одиниць спецтехніки. У новій пошті зазначили, що серед співробітників компанії загиблих та постраждалих немає. Співзасновник Володимир Поперешнюк додав, що через обстріл в Одесі, за попередніми даними, було пошкоджено 9 сотень посилок. Він уточнив, що ракетний приліт був у ДПО-1 та вантажне відділення номер 4. Також у повідомленні нової пошти вказується, що усі посилки, які були знищені внаслідок ворожого удару, будуть компенсовані клієнтам в повному обсязі. На удари росіян балістикою по Одесі відреагувала посол Сполучених Штатів Америки Бріджит Брінк. Вона заявила, що останні атаки Росії по місту підтверджують важливість посилення протиповітряної оборони України. Також у Генштабі ЗСУ повідомили, що минулої доби ворог завдав 5 ракетних та 63 авіаційних удари, здійснив 72 обстріли із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок ворожих атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала низка об'єктів цивільної інфраструктури. Крім того, за 24 години під артилерійським вогнем були понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. Так, вночі та зранку 2 квітня росіяни здійснили 6 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумщини. Всього зафіксовано 27 вибухів. Як повідомив голова ОВА Ігор Кальченко, обстрілів зазнали Хотінська, Миропільська, Есманська та Серединобудська громади. Голова Луганської ОВА Артем Лисогор розповів коротко про ситуацію на окупованих та деокупованих територіях. Так, загарбники РФ впродовж дня декілька разів обстріляли Невське та його околиці. У селі пролунали щонайменше 4 вибухи. Обсяги руйнувань уточнюються. Населений пункт потерпав від артилерії та безпілотників. Загалом агресори застосували уздовж лінії фронту нашого регіону 51 БПЛА. Крім Невського, ворожі безпілотники били і були зафіксовані у Куземівці та Греківці. Крім того, мінометний та артилерійський вогонь росіяни спрямували по Греківці, Куземівці, Стельмахівці та Макіївці. На Донеччині у Мар'їнській громаді Покровського району внаслідок атаки РФ загинула одна людина у Красногорівці. Як повідомив голова ОВА Вадим Філашкін, окупанти обстріляли Катеринівку і Костянтинівку. У Гродівській громаді під вогнем армії РФ перебувала Новоолександрівка, Воздвиженка і Прогрес. У Калиновому Новогродівської громади одна людина загинула, ще 2 поранено. У Гірнику Курахівської громади, на жаль, 2 загиблих і 6 поранених, пошкоджено двоповерхівку і 25 приватних будинків. Пан Філашкін додав, що всього за добу росіяни 18 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Евакуйовано з області 338 людей, у тому числі 42 дитини. Тим часом на Дніпропетровщині від вечора і до самого ранку, 2 квітня, агресор тероризував Нікопольщину. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, Росія тричі обстрілювала район із важкої артилерії і РСЗВ. 9 разів атакувала дронами камікадзе. Зазначається, що ворог поцілив по райцентру, Марганецькій та Мирівській громадах.
Там пошкоджені двоповерховий житловий будинок, адмінбудівля, агрофірма та мікроавтобус. Обстеження територій наразі триває, ну а наслідки ворожих ударів ще уточнюються. У Миколаївській області вчора, 1 травня, українські захисники збили російську крилату ракету повітряного базування Х-59. Як розповів голова ОВА Віталій Кім, уламками ракети пошкоджено транспортну інфраструктуру. Постраждалих, на щастя, немає. Також відомо, що артилерійських обстрілів ворога зазнала ще й акваторія Очаківської громади. Там також без жертв. Тим часом підрозділи активних дій Головного управління розвідки Міноборони України знайшли підтвердження того, що окупанти використовують дрони на Запорізькій атомній електростанції. Відео з ворожого FPV отримали за допомогою засобів радіоелектронної розвідки. На кадрах є маркування, яке вказує, що безпілотник постачало Міноборони РФ. Траєкторія польоту російського безпілотника «Камікадзе» пролягає над енергоблоками ЗС у бік підконтрольних Україні Нікопольської та Марганецької громад, які зазнають постійних атак ворога. Представник ГУР Андрій Черняк повідомив, що росіяни використовують території ЗС для пусків дронів, оскільки українські війська не можуть завдати вогню у відповідь на 1,5-кілометровій зоні довкола станції. За даними розвідки, окупанти обладнали пускові майданчики для своїх безпілотників біля 6-го реактора Запорізької станції. Також ще з літа 2023 року територію захопленої станції росіяни почали використовувати для тренувань пілотів FPV-дронів. Цим, зокрема, займається так звана школа «Архангел», яка фінансується головним управлінням Генштабу ЗС РФ. Це колишнє ГРУ. Тим часом бійці 47-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, які діють на відрізку фронту в Донецькій області, зупинили чергову спробу російських окупантів прорвати оборону українських захисників. Ворожий штурм було зупинено, загарбники зазнали втрат в особовому складі та техніці. У бригаді зазначили, що під час даного штурму противник втратив МТ-ЛБ, а за ним – десант. Зазначається, що загарбники встигли спішитися та засісти в одному з приміщень, де знаходяться інші окупанти. Як результат, противник знищений, штурм провалений. Ну і рухаємося далі до новин з Росії. Вночі 2 травня в Орловському та Курському регіонах поскаржилися на атаку безпілотників. Так, губернатор Орловської області Андрій Кличков заявив, що під час збиття дронів на території Глазунівського та Свердловського районів були пошкоджені енергооб'єкти. Це призвело до часткового порушення електропостачання низки домоволодінь. Бавовна також завітала до Курської області, як розповів глава Роман Старовойт. Через удар безпілотника у селищі Понирі були пошкоджені лінії електропередачі, і населений пункт залишився без світла. Пізніше вночі стало відомо про роботу ППО також у Ростовській області. Місцевий чинуша Василій Голубєв повідомив про атаку дронів у регіоні. За словами російського чиновника, близько 2 години ночі за місцевим часом у районі Новошахтинська та Каменська-Шахтинського нібито було знищено 2 БПЛА. І постраждалих та пошкодження об'єктів не зафіксовано, пише він у своєму телеграм. Вже під ранок 2 числа про атаку дронів заявила і влада Смоленської області. Як стверджує місцевий губернатор Василій Анохін, регіон знову зазнав атаки українських БПЛА. За його словами, йдеться про територію Рославського району, і противник спробував заподіяти пошкодження об'єкту цивільної енергетичної інфраструктури. Такою була його цитата із допису. Постраждалих, як стверджується, нібито немає. На місці події працюють екстрені та правоохоронні служби, пишуть локальні ЗМІ. Крім того, у російських телеграм-каналах повідомляли про вибухи в Краснодарському краї в районі селища Афіпський, де розташований нафтопереробний завод. Причиною стала нібито атака дронів на ЦНПЗ та робота ППО. Дивимось, що вдалося засняти місцевим жителям. Не долетів. Стверджується, нібито безпілотники летіли у бік нафтопереробного заводу, але були збиті протиповітряною обороною на підльоті до нього. Та нібито впали за кілька кілометрів від самого заводу. Російські пропагандисти стверджують, що дрони українські. Водночас у Міноборони РФ відзвітували про нібито збиття загалом 12 літальних апаратів у 5 областях.
Із них 5 у Брянській області, 3 у Краснодарській області, у Ростовській області 2 та по одному на Білгородщині та Курщині. Дані щодо наслідків нічної атаки безпілотників у зазначених регіонах в заяві російського відомства не вказуються. Тим часом російські міста продовжують іти під воду. Так, в Абацькому районі Тюменської області продовжують зміцнювати греблі біля федеральної траси Тюмень-Омськ. А у районі села Абацьке вода піднялася вже на 60 сантиметрів вище за рівень проїжджої частини. Її хіба що стримує дамба, про це повідомляє видання «Інтерфакс». На ранок четверга річка Ішим у селі Виколова піднялася на 69 сантиметрів до позначки у 1129 сантиметрів. Голова регіону Олександр Мор говорив, що максимальний рівень у річці очікується на дату 8-9 травня. А із 8 квітня в Тюменській області запроваджено режим надзвичайної ситуації через загрозу повені. За останніми даними, із зон підтоплення евакуйовано вже понад 6 тисяч людей. Крім того, сама Тюмень напередодні ввечері була огорнута запахом гару. За даними департаменту лісового комплексу Тюменської області, за останню добу на території регіону лісових пожеж не було зареєстровано. А цей от сморід в обласному центрі приніс західний вітер із Свердловської області. Напередодні там було зареєстровано 2 лісові пожежі загальною площею у 3 гектари. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте у коментарях під цим відео. Не скупіться на свої реакції у вигляді вподобайок, підписок, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І до зустрічі у нових дайджестах.